З початком навчального року вчителів Слов'янська привітав і лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров. Якісна освіта та всебічний розвиток молодого покоління, за словами Олексія Азарова, головна мета педагога. І для цього необхідно створити належні умови. Ви сьогодні учите будущих учених, будущих економістів, фінансистів, міністрів, може бути, навіть десь за школьною скам'єю сидить будущий президент. Я считаю, что молодежи надо уделять гораздо больше внимания, чем оно сейчас уделяется в городе. Нужно создавать как можно больше кружков, нужно создавать как можно больше занятості молодіжі. Олексій Азаров на конференції виконав почесну місію, нагородив кращі слов'янські педагогічні колективи почесними грамотами. Школи номер 4, 8, 10, 12, 15, 16 і педагогічний ліцей отримали нагороди за сприяння активної діяльності учнів та освоєння новітніх методів виховного простору, створення сприятливої середи навчання, науково-дослідну роботу та реалізацію програми «Особлива дитина». Відзначили і роботу педагогічних колективів дошкільних навчальних закладів номер 56 і 16.